відкривати і починати гратися. Починати наш челендж, так? Так. Хто відкриває? Я. Обидва обережно. Починаємо? Так. Я кидаю кубик. Мені 2. Ой, ти. Да, то так треба бити? То можна так забити всі зразу. Давай, Златочка, ти кидай. Я не хочу, щоб я хочу, щоб тато програв, або Злата програла. Добре? Обіцяємо? Ні, ми такого не обіцяємо, правда, Златочка? Кидай сюди на стол. Я хочу виграти. Златочка, кидай. 2. Давай, Ти хочеш яку ти паличку? хочеш паличку? Оцю? Ні. Давай, запихаємо. 2 рази. Де ти Раз. стоїш? Добре. Є? Все добре? Ти, татусю. Тату, давай. 3. 2. 2. Так, я оцю вибираю. Можна? Раз. Раз. І оцю. 2. 2. Анічка. Кручу. 3. 3. Нічого собі, вибирай, дядь. Які щолкати. 1. Анічка, легенько. Раз, 2. Ти 2 вроді нажала? Так. Давай ще 3. Можеш в іншому місці, який хочеш. О! Давай, Златочка. М'ячик вже надувається, шарик. Зараз може в будь-який момент лопнути. Кому пощастить. Чи не 2. пощастить? 2 рази. Вибирай, яку паличку запихати будеш. Яку ти хочеш. Оцю, так? Давай. Пхай. Я тримаю. Раз. Ще. Давай, тато. Ой! Давай тріскай! Бум-бум-балон, тріскай! Не хоче тріскати? Па-па-па-па. Чия черга? Па-па-па-па. Моя? Па-па-па-па. Па-па-па-па. 2. Ю-ю-ю-ю. Ю-ю-ю-юй. Я оці. Можна? Су-су-су-су. Бум. Раз. О! Тато програв! Ура! Ура! Тато програв! Ми з Златою виграли! Ура! Ми з Златою виграли! Ура! Ми із Златою виграли! Страшно було? Ні. А давай? Златуся, було страшно тобі? Ні. Він так бубухнув серйозно, правда? У нас починається другий тур! Ура! Так, добре. Кручу, чувачі. Кока-кола, бульба, фрі. 2. Як в мене 2. Як в тебе. Раз. Ой. 2. Здається, в тебе 3 навіть вийшло. Давай, Златочка. 1. Вибирай, який. Який хочеш? О! Є. Тепер тато. Моя черга. Оба! 3! Ого! Ого-го. Я тут запхаю. Раз. Тут. 2. І тут.
3. Так. Добре. Диві. 3. Лопай. Раз, два, 3. Як ти так одним ударом? 2. 2. Які запихаємо, Златочка? Вибирай. 2. 2. Які вибирай? Цю, так? Давай. Разом. Запихай. Раз. Є! Ти молодець, Злата, твоя черга. 2. О, нічого собі, я вже навіть не знаю, як нажимати. Давай. Якщо Цю. ти пощастить, то мені. Раз. О! Я знову програв. Я не сподівався, чесно. Отож, зараз починається у нас третій раунд гри. Анічка, може питання конкурсу наше сьогодні? Так. Є? Як звати нашого із Златочкою брата? Андрій. Ні. Не Андрій. З яким ми запускали гелікоптера. Відповідь, правильну відповідь напишіть в коментарі. Ось тут. Під відео на Ютубі. Тут. Хто кидає? Я. Анічка. Тато вже 2 рази програв у нас. Бум-бум-бум. З 2. 1! Па-па-па-па-па-па. Я завжди лицю. Трошки більше, ніж 1. Златочка кидає. 1. О, 1 кидай. 3. 2. Ще яку? Цю? Давай, нажимай. 3. Буде 3. Там нема 4, 5, 6. Ні. 1. Не-бі-бі-бі-бі. 3. Як Ментлі. Вважай. Аня пішла на ризик. Раз, два. Ще раз. Ой. Все, там вже закінчилось. Аня дуже хоче, щоб в неї. Готуйся, давай. Бум-балум. Давай. 1. Яку ти вибираєш? Цю. Давай, нажимай. О, молодець. Тепер так. Тримай. Ти зламай. Скатертинка перекрутилась. 1. 1. Як в тебе? Давай 5. Давай 5. Тепер я. Таранечка. Дубимо. 3. Тобі. Ура! Аня програла. Я Ні, щаслива. мені здається, Аня хотіла програти, так? Так. Все, дівчатка, давайте по 5. Оу! А тато ж у нас... Сподобалась вам гра? Так. Привіт, я Глюк. Привіт, я Шаргім. Якщо вам сподобалася ця гра Бум-Балум, ставте під відео лайки. Які лайки Златочка ставила? Отакі лайки. І підписуємося. І підписуйтеся на канал Бум-Балум. Hello, Annie. Все, всім па-па. До зустрічі! Ставте лайки і підписуйтесь на канал Hello and І канал Златки. Златки. Па-па-па-па.